На Київщині у Борисполі відкрився перший центр розвитку підприємництва. Завдяки проєкту обласного центру зайнятості жителі громади зможуть відкрити власний бізнес за кошти мікрогранту від держави, отримати юридичні консультації та навіть знайти роботу в різних соціальних сферах життя. Як у центрі допомагатимуть українцям здобути навички ведення бізнесу, розкажемо в наступному сюжеті. Так, вже четвертий на Київщині центр розвитку підприємництва розпочав свою діяльність в Бориспільській громаді. Тут надаватимуть допомогу тим, хто тільки планує відкрити власну справу. А для діючих підприємців це шанс підвищити успішність бізнесу. Також громадяни можуть звернутися до таких центрів для того, щоб знайти роботу. Державні активні програми служби зайнятості. В першу чергу це мікрогранти. Сьогодні може звернутися до нас будь-хто, громадянин України. Отримати курс, подивитися, як заповняється бізнес-план, подати його через інтернет-портал «Дія» і отримати мікрогрант. Підприємці, які вирішать організувати свій бізнес, відразу зможуть знайти приміщення для роботи. Партнер Центру розвитку підприємництва Фонд державного майна надаватиме в оренду приміщення у Бориспільській громаді. За словами начальника регіонального відділу Фонду державного майна по Київській, Черкаській та Чернігівській областях Вадима Курила, важливість такого проєкту полягає у тому, що кожен підприємець або невеличке підприємство – це створення робочих місць і наповнення місцевого бюджету. Ціна оренди об'єктів, саме високі, це 40 тисяч гривень в місяць. Сама маленька ціна – це гривня 20 копійок в місяць. Ну, тобто затрата на оренди. Це об'єкт в Бориспільському районі, де підприємець взяв його, використовує, отримує там прибуток. Центр розвитку підприємництва створювався, щоб стимулювати місцевих, а також внутрішньопереміщених осіб. Відкривати свій бізнес і збільшувати конкурентну спроможність малих та середніх підприємств Київщини. Подібні центри також працюють на базах Бучанської, Білоцерківської філії Ясловського управління. Юлія Нічволода, Дмитро Танінков. Новини «Правда тут».